Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага! Сьогодні у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській областях погіршення погодних умов. Грози, подекуди град та шквали 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності – жовтий. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, впродовж 3 днів у вищезгаданих областях очікуються пориви північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області 101 або 112. Вночі 15 липня у Буську невідомі намагалися кинути вибуховий пристрій гранату у приміщення місцевого ТЦК ДСП. Граната, яку кинули, не попала в дане приміщення, а розірвалась біля приміщення. Від осколків вибито 2 вікна. За попередню інформацію, ніхто не постраждав. Поліція розпочала досудове розслідування. 13 липня о 7 годині ранку надійшло повідомлення про пожежу в автомобілі ВАЗ-2105. Подія трапилась на дорозі поблизу села Стоянів Радехівської громади. До місця події були направлені вогнеборці місцевої пожежної команди села Бишів та пожежне відділення міста Радехів. Водій під час руху побачив, як з-під капоту почав вибиватись дим і відразу ж зупинив автівку. До прибуття вогнеборців чоловік самостійно намагався ліквідувати загоряння, проте це йому не вдалося і вогонь швидко поширився. На момент прибуття пожежного підрозділу авто було повністю охоплено вогнем. О 7.24 вогнеборці локалізували пожежу та о 7.49 ліквідували. До ліквідації пожежі залучили 7 пожежних та 2 одиниці спецтехніки. Також 13 липня рятувальники отримали повідомлення про пожежу комбайна в селі Березівка Лопатинської громади. До місця події було направлено рятувальників 51-го державного пожежно-рятувального поста селища Лопатин. Водій намагався ліквідувати займання за допомогою вогнегасника, але займання ліквідували вогнеборці. Вогонь знищив моторний відсік комбайна та кабіну. До ліквідації займання було залучено 3 рятувальників та 1 одиницю спецтехніки. Внаслідок займання ніхто не постраждав. На Бущині згорів будинок. 23 липня близько 4 ранку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в селі Соколя Бузької громади. На момент прибуття вогнеборців до місця події вогонь частково охопив будівлю. Існувала загроза перекидання вогню на сусідню будівлю. Близько 5 години ранку пожежу локалізовано та ліквідовано рятувальниками. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронці. На цьому в мене все. Побачимось вже завтра. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!